Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну минуло майже 2 роки, а наслідки агресії на Київщині люди відчувають і досі. З понад 27 тисяч пошкоджених і зруйнованих ворогом об'єктів відновити вдалося менше половини. Та процес відбудови триває. Детальніше в сюжеті Анатолія Журавльова. Цей будинок постраждав під час боїв на Київщині на початку повномасштабного вторгнення Росії. На наших очах майстри відновлюють зруйнований дах і квартири на верхніх поверхах. Також встановлюють вікна. Ми цим займаємось постійно, то якби не дуже складно, але попрацювати треба. Для Олександра це вже не перший об'єкт, що постраждав від ворожої агресії, і який він відбудовує. Були кругом і в Бучі, Ірпіні, Бородянки. Вигнали цих орків отсюди та й починаємо займатися встановленням. Помагаємо помагаємо. Які відчуття? У селі Мила на Київщині одразу 2 об'єкти, що відновлюють в рамках президентської програми «Юнайтед-24». Місцеві кажуть, самотужки відбудувати зруйноване не змогли б. Нам допомагали волонтерські організації, самі мешканці приїжджали, в кого була така змога, прибирали, демонтували будинок ось. Ну, потім вже все згідно державних програм оголошено було тендер, і ось забудовник зараз, підрядник, працює на нашому будинку. Наталя сподівається, що найближчий Новий рік зустрічатиме вдома. Працюють, не покладаючи рук, ви бачите, але, на жаль, ресурсів людських не вистачає, тому що все-таки це чоловіча робота, багато чоловіків знаходиться на фронті. Погодні умови також не сприяють тому, щоб активно відбудовувати наш будинок. Тому ми б хотіли, щоб цей підрядник все-таки закінчив роботу по відновленню будинку. Люди дійсно стараються. Щодо швидкості виконання робіт, у посадовців є певні питання. Що ми зараз припинимо роботи з цим підрядником, ви ж розумієте, що це тендерна процедура, вона розтягнеться в часі, і нам буде ще гірше, в нас просто вже не буде, що потім ремонтувати. Ну, будь ласка, введіть в наше положення, і давайте ми якось всі разом допоможемо і підряднику, і нам, і вам. А ви, будь ласка, постарайтеся, бо ми ночами випираємо воду відрами. 30 листопада я тут, ми перевіряємо, як ви виправили ситуацію. ПРООН здійснює моніторинг реалізації цих проєктів, оскільки цей фонд наповнюється за рахунок коштів міжнародних партнерів і фізичних, і юридичних осіб. В тому числі Україна теж бере участь. Наші громадяни, наші організації також наповнюють цей фонд «Юнайтед-24». Результат непоганий, він би бути ще краще, але впродовж цього часу літа було трошки втрачено, оскільки дійсно не вистачало працівників. І ми на це постійно наголошували. Отже, посадовці, що контролюють відновлювальні роботи на Київщині, вирішили дати шанс підрядникам виправити помилки. Технагляд ПРООН дозволив, ми надаємо цьому підряднику місяць, щоб він виправився і до кінця року зробив основні роботи. У нас кожен тиждень проходять великі наради з забудовниками, представниками будівельної компанії, правоохоронними органами, технічним наглядом. І ми повністю перед суспільством відкриті і прозорі. Ми хочемо показати, якщо є проблеми, просимо правоохоронні органи перевірити будівельників, наші дії, технагляду, щоб суспільство бачило. У Київській обласній військовій адміністрації зазначають, загалом завдяки різним програмам у регіоні вдалося відновити більш як 13 тисяч об'єктів, що постраждали під час повномасштабної агресії Росії. Загалом треба вдвічі більше. Ми розраховуємо до кінця року вийти на цифру відбудованих та відновлених об'єктів 16-18 тисяч об'єктів. Допомагає то, що хочеться, щоб ми відбудували ту нашу країну як скоріше, щоб люди так не страдали бідні. Анатолій Журавльов, Олександр Кругліков, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».